идти дальше можешь. Андрюха, там неудобно, на что ты там ехать мостишься? Да, я зараз тут привет. Русі рижем називають, а Ю-19 білим, то ти який насправді? А як? Ну скажи, який? Рижо-білий. Рижо-білий? Дивись, які карти витягує. Які? Козирні всі. Почти. Козирні всі. А ти що дивився? А я кому казав? Я їм. Що там, як дорога, Дмитро? Що? Як дорога? Нормально. Як вообще зимняя відпустка? В Карпати їздив? В Карпати? Да. Я з Карпат. Ти з Карпат? А, я понял. Ну давай, удачи. Максимально маленький аеропорт і тут немає що робити. Немає що робити? Ні. Ну, зараз ми перенесемося до наших друзів і подивимося, як вони смачно сплять. А це спить 500 тисяч доларів. Сей, привіт. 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 Як ваші справи? Як справи? Я хорошо, я пікав. Як, yeah, come on, man. What's up? I'm good. Ну год, бро. Як дорога? Та, дорога. Втомився? Та ні, ну, нам не важко. Важким хлопцям на передові, які нас боронять, і ми завдяки їм маємо змогу поїхати на збори і потренуватись. Без них ми б нічого не мали. Тому дуже велика подяка їм, Юклін. Футболка с автографом Лукаса Подольски. Чемпиона світу 2014 року. Да, я її розіграю та будемо відкривати збір там на одну автівку для хлопців на схід. Де розіграш буде? В тебе в Інстаграм? Так. Да. У мене на сторінці буде в Інстаграмі, Фейсбуці розіграш цієї футболки. Дуже добре пройшла дорога. Тому дуже ось довга, але дуже класна. Сашка, ти взагалі посміхаєшся хоч колись? Інколи. Інколи? Що треба зробити, щоб ти посміхнувся? Давай на перший твій забитий гол, ти підбігаєш до мене, шукаєш фотографа, я буду зазвичай за воротами наших противників, ти підбігаєш і максимальну посмішку.